Працівники шахти «Курахівська», що відноситься до державного підприємства «Селидіввугілля», сьогодні о 9 ранку перекриватимуть трасу Покровськ-Курахово, що в селі Цукурине. Стрейкують гірники через те, що з червня не отримують заробітну плату. В місті Гірник сьогодні працює кореспондентка Суспільного Анастасія Славкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Настя, розкажи, що наразі відбувається у місті. Зараз ми знаходимося на автостанції у Гірнику. Як ми бачимо, позаду нас збираються шахтарі. Збираються вони їхати до Цукурєва, до Цукуриного, продовжувати свою акцію протесту, перекривати дорогу. За нашими підрахунками, зараз їх зібралося близько 50. Люди будуть діставатися на велосипедах, на автомобілях. Продовжують акцію протесту, перекривають дорогу з метою, щоб їх почула обласна влада, щоб їх почула Верховна Рада, Кабінет міністрів, щоб нарешті шахтарям виплатили заробітну плату, яку вони не отримують з червня. Наразі борги по заробітній платі, як розповів голова Незалежної профспілки України шахти «Курахівська» Олексій Сорока, зараз борги 14 мільйонів 300 тисяч гривень, тому гірники хочуть отримати свої гроші, будуть продовжувати перекривати дорогу. Сьогодні о 6:30 була робоча нарада, на якій вирішили знову відправлятися до Цукуриного. Ми також разом з гірниками зараз їдемо туди, де будуть перекривати дорогу, і будемо повідомляти, що там відбувається в наступних випусках новин. Аліно. Дякую. Наші журналісти також встигли поспілкуватися з шахтарями. Далі пряма мова. На даний момент дітей в школі збирати нічим. Кормити нічим. Зараз скажу собі, мій ребенок знаходиться у тещі, тобто у бабушки. Я його відправив, щоб він там поїв. Ось ці люди, які вийшли сьогодні, більшість з них, вони не завтракали. Можемо заїхати зараз в будь-який магазин. Вам подимуть, відкриють книги амбарні, на яких шахтери записані в долги.